сказали, що він має бути Стемковський, там Вітик. Буде стояти перша технічна полоса, це буде 5 сантиметрів бордюр, за ним буде через метр стояти, відділяємо технічну полосу, робимо основний бордюр, який буде на 15 сантиметрів вище дорожнього покриття. І посередині, зараз він відміряємо, буде ставити місце електротранс опору, щоб цю контактну мережу, щоб вона не провисала, щоб не злітали роги контактної мережі. І вона буде служити як опорою на контактну мережу, так і в чотири сторони буде отакого освітлення зовнішнє. Оце все, що буде. Цю всю розмітку в рух посмуг повторяємо білою фарбою, це вже буде, значить, основна розмітка, бо це жовто рахується тимчасово. Набагато зменшилась пробка і навантаженість, ну, рух все-таки пожвавіше. По-перше, просто пішоходи на тому світлофорі дуже багато затримували часу на проїзд машин. Мені здається, що легше виїхати на нього, з нього виїхати, ну, комфортніше і безпечніше, ну, чисто на мою думку.